У зв'язку з заходами до Дня захисника України у Києві перекриють рух транспорту на ділянках від парку Шевченка до вулиці Банкової та від парку Шевченка до вулиці Грушевського. Столична поліція сьогодні працює в посиленому режимі. Загалом цього дня правоохоронці отримали заявки на проведення 5 акцій. Службу із забезпечення громадського порядку несуть 6 тисяч співробітників Нацполіції і Нацгвардії. Очільники силових відомств закликають усіх учасників заходів сповідувати мирний характер акції і не піддаватися на провокації.